Вітаю! Щорічно 12 травня відзначається Міжнародний день медичної сестри. Іншими словами, сьогодні є привід ще раз подякувати і привітати представниць однієї з найгуманніших професій. Це своєрідна подяка медичним сестрам за щоденну роботу та визнання важливості медсестринського фаху на державному рівні. Не існує у світі більше професій, назва яких була б такою рідною та теплою. Саме на тендітні плечі медичних сестер лягає уся турбота про пацієнта під час хвороби. Хочу побажати спокою в такій нелегкій праці, терпіння до вибагливих пацієнтів, уважного і відповідального ставлення до своєї справи. Нехай ваша нелегка праця, яка повертає людям здоров'я, приносить вам радість та щастя. Дякую вам за вашу професійну щоденну роботу.